Такого я не чекав. Нам потрібен самурай. Чорний я. Що ж, я в цьому повний. Трясся, якого кокер-спаніеля тут відбувається? Тобі потрібен вчитель. Гей, це ж тренувальний монтаж, правда? Головне, завжди падай на... лапи. Запах перемоги. Маю дещо сказати. Я твій батько. Що? Та жартую. Лапи гніву. Легенда про самурая. Скоро у кінотеатрах.